9 ранку на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано 25 обстрілів. Ворог атакував на всіх напрямках, здебільшого на Луганському. Надвечір окупанти завдали ударів по Авдіївці, Пісках та Мар'їнці під Донецьком. На півдні вели вогонь із важких мінометів. Від постійних провокацій російських окупантів страждає і мирне населення. Жителі села Катеринівка понад тиждень живуть без електрики. Тему продовжить Ірина Баглай. Чорна зона, вона є чорна зона, а так... Сіра. Ну, вже ж почерніла. Це село Катеринівка. Її околиці за кілька кілометрів від мирної Попасної. Однак люди тут – з десяток пенсіонерів. Вже четвертий рік відрізані від світу. Знову вимушені жити при свічках. Четверту добу селяни чекають на відновлення електропостачання. Українська сторона спільного центру контролю за вогнем заявила, для ремонтників зі свого боку гарантують безпеку та режим тиші. Але бойовики відмовляються надати такі ж гарантії. Днями біля сусіднього села Золотого російські найманці відкрили вогонь. Вони не дотримувалися режиму тиші. Відбувся виход із Птура, там з Терікона. Ми прибігли сюди, дивимося, тут ще шарик стоїть розбитий. Нелюдські умови життя людей у сірому селі, без електрики і опалення – не аргумент для проведення ремонтних робіт і для російської сторони у СЦКК, повідомляють у штабі АТО. Із похолоданням, щоправда, бойовики зменшили калібр. У нас кривий 120-ми мінами, 122-ра САУ працювала буквально за день до того, як спаскудилася погода. Про мир під Донецьком і не чути. На вогневі позиції вийшли снайпери найманців. Стріляють професійно та влучно. Заїхало пара снайперів, один працював з однієї сторони, а другий з другої. Тобто, я ж говорю, до цього таких снайперів тут не було. Ці групи снайперів мобільні, переміщаються по лінії фронту. Від їхніх куль, припускають військові, і загинули двоє наших бійців на сусідній ділянці фронту під окупованою Пантелеймонівкою. Тож і свою зброю українські піхотинці тримають на поготові. Якщо ти дивишся за зброєю, регулярно її чистиш, змащуєш, обслуговуєш, вона тобі віддячить. Так кулемет Максима вберіг його від осколків ворожої гранати і цього разу. Бойовики майже поцілили у бійницю з гранатомета. РПГ-шний прильот посікував прицельну планку. Ну, пулемет спас, можна сказати, життя. Куча землі в ліцо. Ну, цілий, живий, неушкоджений. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер». Четверо людей постраждали в аварії сьогодні вранці в центрі Миколаєва. Як повідомляють місцеві ЗМІ, водій легковика не впорався з кермуванням і на величезній швидкості влетів у кіоск. Від удару машину відкинуло на 50 метрів і вдарило об стовп. Травмованих доправили до лікарні. Рух на центральному проспекті, де сталося ДТП, наразі обмежений. У СІЗО чи на свободу? В Одесі суд остаточно визначився, куди вирушить директор табору «Вікторія» Петрос Саркісян. Нагадаю, внаслідок пожежі в таборі загинули три дівчинки. Раніше Саркісяна звільнили з-під варти під заставу, і це обурило батьків загиблих дітей. Що суд вирішив учора – в наступному матеріалі. Від 3 до 8 років тюрми – стільки загрожує колишньому директорові табору «Вікторія» Петросу Саркісяну. Прокуратура підозрює його у порушенні вимог пожежної безпеки. Батьки загиблих дітей наполягають – на період слідства директор повинен перебувати під вартою. Он может влиять на свидетелей, он может влиять на потерпевших, он может влиять на экспертные учреждения, он может изготавливать и предоставлять правоохранительные органы поддельные документы. Прокурор підкріплює підозру документами, мовляв, у таборі була несправна електропроводка, не працювала протипожежна сигналізація і наглядове відомство неодноразово попереджали про це Саркісяна. Але тим не менш у своїх звітах він незмінно вказував – табір готовий приймати дітей. Акт перевірки технічного стану від 26 травня 2017 року. Голова комісії Саркісян. Комісія вважає, що приміщення влади перебувають у робочому стані та безпечній експлуатації. Адвокати екс-директора у чергове запевняють, на свободі їх підзахисний не зможе впливати на слідство. Сам Саркісян з журналістами не спілкується. У залі батьки загиблих дівчаток. Вони не стримують емоцій. Від них залишились якісь фрагменти. Ви говорите, я не виновен. Совість треба мати, в кінці кінців. У підсумку судді виносять рішення призначити екс-директору Вікторії новий запобіжний захід. 47 днів у СІЗО без можливості внесення застави. Підозрюваного Саркісяна Петроса Витісовича затримати в залі суду та доставити в державну установу Одеська установа виконання покарання номер 21. Це рішення апеляційного суду оскарженню не підлягає. Розслідування ж причин пожежі в таборі «Вікторія» досі триває.
Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоноша. Новини телеканал Інтер, Одеса. У містах України на протести вийшли лісівники. Причина – нова стратегія реформування лісового господарства країни. Мітингувальники впевнені, документ передбачає приватизацію лісів і ліквідацію лісгоспів. Але в профільному міністерстві запевняють, це геть не так. Що це, конфлікт чи непорозуміння, розбиралися наші журналісти. Андрій Хоменчук показує підшефну йому ділянку Дахнівського лісництва. Більше 4000 гектарів майже у межах Черкас. Людей завжди багато, тому доводиться і сміття за відпочивальниками прибирати, і стежити, щоб насадження не ламали. Але, схоже, незабаром робити це буде нікому. Нова стратегія лісового господарства передбачає лісництва поскорочувати, а самі ліси передати у тимчасове приватне користування. Дані сосні рік, як ми бачимо за спиною, сосни по 70-80 років. І потрібно не одне покоління, щоб виростити таку сосну. Приватник не буде робити тої роботи, яку ми робимо. Обурені лісники вийшли на акції в багатьох містах України. Черкаські кажуть, лісгоспи, які не будуть ліквідовані, підпорядковуватимуться лише Києву. Це буде централізація всіх наших підприємств. Всі надходження до місцевих бюджетів будуть надходити до київської казни. Чимало сіл та містечок в області живуть тільки за рахунок державних лісгоспів, тому лісників підтримали і чиновники. А депутати облради ухвалили звернення з проханням переглянути стратегію. В Ужгороді лісників непокоїть те саме. Кажуть, їм загрожують звільнення, лісгоспи закриють, і хто буде господарем лісу – невідомо. Ліквідація усіх лісгоспів і створення на їхній базі одного великого концерну. Втратиться контроль над лісами району. У селі Кам'яниця дитсадок і школу обігрівають дровами. Тут встановлені 24 групки. На вулиці мінус 3, а діти на уроках сидять у майках. Це садочки, школи. Ми ж перейшли багато шкіл великих, ми перевели на твердопаливні котли. Тому і забезпечення дров іде з нашого держлісгоспу. Лісгосп у Кам'яниці забезпечує роботою півсотні жителів, а ще сплачує податки до місцевого бюджету. Ми поремонтували всі дороги, зробили вуличне освітлення. Вже четвертий рік у нам не поступає у місцевий бюджет. Сьогоднішній день це 407 тисяч податку плата за ліс. У Міністерстві аграрної політики визнають, незаконне вирубування – одна з найбільших проблем галузі. А це означає – потрібні реформи. Ось тільки ні про яку ліквідацію лісництв, звільнення працівників і скорочення їхніх зарплат мова не йде. Так само, як і про приватизацію лісів. Ми пропонуємо суттєво розширити повноваження лісового агентства і розповсюдити їхню юрисдикцію на всі ліси. Не тільки на державні, але жодного слова про передачу лісів приватну власність, в концесію або в якийсь інший спосіб відхід держави від управління державним лісовим фондом в стратегії не йдеться жодного. Остаточно стратегія ще не затверджена, кажуть у міністерстві, і обіцяють дослухатися до пропозицій лісників і чиновників на місцях. Наталія Савченко, Станіслав Кухарчук, Марина Коваль. Новини телеканал Інтер. Теплий обід у холодну пору. До того ж, безкоштовний з рук дбайливих школярів. У столиці підлітки-волонтери взялися працювати у вуличних пунктах роздавання їжі для малозабезпечених пенсіонерів. В одному з таких побувала Ольга Клюєва. Не покидайте Україну свою одну на вік єдину. Не відлітайте, мов великі країни звідані далекі. Микола Іванович куштує волонтерський плов та розважає чергу власними патріотичними віршами. Він вірить, що настане час, коли українські пенсіонери не будуть змушені чекати благодійної роздачі їжі. А наразі, незважаючи на сніг та пронизливий вітер, черга за безкоштовними обідами вишукувалась чималенька. Гречнева каша з м'ясом була дуже вкусна. Іменно як домашнє, так? Тобто не як столове? Ні, як домашнє. Пенсіонери зізнаються, приходити за волонтерським частуванням буває соромно. Багато хто почувається ніяково. Мені трохи неудобно. Життя заставила. Бог благословив всіх цих волонтерів. Волонтери в цьому проєкті – звичайні київські школярі. 16-річна Ангеліна спробувала допомагати малозабезпеченим пенсіонерам ще на канікулах. Сподобалось. Каже, що для сучасних підлітків волонтерство в тренді. Спосіб відчути себе дорослим і потрібним. Зараз підросткам дуже важливо, щоб вони були потрібними, щоб вони розуміли, що вони важливі, що вони комусь допомагають. Це нам дійсно цікаво. І це дуже важливо.
Десятикласник Ярослав говорить, волонтерська робота з літніми людьми щоразу піднімає настрій. Визиває якийсь восторг, коли допомагаєш людям. Їх как-то жалко все-таки пенсіонерів, які не можуть себе або дозволити, або по стані здоров'я. І допомагаєш, вони радуються, тобі улыбку приносять. Тобто у вас від цього улучшається теж настрій? Крім безкоштовної роздачі їжі, столичні благодійники організовують для пенсіонерів культурні заходи, літературні вечори, походи в музеї, заняття йогою або просто спільні прогулянки. Допомагати стареньким долати самотність у цьому проєкті вже зголосилися десятки школярів. Дуже веселий пенсіонер. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер». По головну ялинку України вирушила вантажівка з Полтави. 30-метрову красуню з прикарпатського лісництва до Києва везтиме КРАЗ зі спеціальним причепом. У компанії виробникові запевняють, український багатотонник зможе пройти гірським бездоріжжям. Новорічне дерево на Софійську площу привезуть уже цієї неділі. Автомобіль КРАЗ цієї моделі може як по дорогам загального користування рухатись, так і по дорогам місцевого, значить ґрунтовим, і по бездоріжжю навіть. Словаччину засипало снігом. Перші потужні опади спричинили транспортний колапс у Братиславі та кількох великих містах. Через негоду зупинилися тролейбуси і заблокували дорожній рух. Кілька столичних автошляхів закриті. У центрі та на сході країни пошкоджено лінії електропередач. Без світла майже 7 тисяч будинків. І саме через негоду у Словаччині сталося велике ДТП з українцями. В аварію потрапив рейсовий автобус «Прага-Ужгород». Троє загиблих і четверо людей з тяжкими травмами. Серед жертв – українка. У салоні їхало майже 40 пасажирів, десятеро постраждалих, серед яких і українські громадяни перебувають у лікарнях. Уперше цього року засніжило і туманний Альбіон. На півночі Британії, в Шотландії насипало до 5 сантиметрів снігу. Жителі попереджають про ймовірні затримки транспорту і радять одягатися тепліше. Місцеві одразу заходилися знімати перший снігопад на відео та викладати його в інтернет. У Чилійському національному парку Торрес-дель-Пайне побільшало відвідувачів. Люди приїздять подивитися на айсберг, який відколовся від льодовика на початку тижня. Крижаний велетень сягає 350 метрів завдовжки та майже півкілометра завширшки. Працівники природного заповідника кажуть, явище справді рідкісне. Востаннє розкол льодовика тут бачили іще на початку 90-х. 10 онуків кар'єрі – не завада. У цьому впевнена модель, дієтолог і мама одного з найуспішніших бізнесменів планети – винахідника Ілона Маска. Мей Маск завітала до України. Як виховати мільярдера, розповіла нашим кореспондентам. На її стиль моляться модниці з усього світу, а фігурі заздрять навіть молоді дівчата. Їй 69, вона модель, обличчя кількох косметичних брендів і успішна бізнесвумен. А ще Мей Маск виховує 10 онуків і має 3 дітей. Ілон запускає ракети, Кімбл – власник мережі ресторанів, донька Тоска знімає голівудське кіно. Як поєднати сім'ю і кар'єру, Мей Маск напередодні розповіла у Києві. Бездоганний костюм і незмінна голівудська посмішка. Така вона Мей Маск. Та от їй самій життя посміхалося не завжди. Після розлучення залишилась одна з 3 малими дітьми. Розривалася між 5 роботами та все ж не здалася. Буває, ви почуваєтесь нещасною, у вас тяжкі часи. Все одно продовжуйте старанно працювати, стежте за собою, не говоріть про поразки і рухайтесь уперед. Це і є шлях до успіху. Кар'єру моделі Мей почала ще у 15, та бути просто красивою їй було замало. Здобула 2 освіти у сфері дієтології. Як досягти ідеальної форми, вчить жінок по всьому світу. Я знаю, як харчуватися недорого. Багато бобів, сезонних овочів, молоко, яйця. Ви можете харчуватися дуже просто і здорово, і не витрачатимете багато грошей. За фото із Мей дівчата шикуються в черги, діляться враженнями. Очень впечатлила, во-первых, ее внешний вид, то есть хотелось бы в 68 выглядеть так же. Мне понравился совет про мои родители работали, мои дети работали, я очень много работаю, we love to work. Українським жінкам Мей Маск відкрила свій власний рецепт щастя. Українські жінки мають читати так багато, як тільки зможуть. Старанно працювати і не боятися міняти роботу, якщо вона їм не подобається. Рухатися уперед і допомагати одна одній. А щоб виховати мільярдера і просто успішну дитину, Мей порадила давати дітям більше свободи. Принаймні, в її випадку це точно спрацювало. Найстарший син Ілон розробляє план колонізації Марса. Утім, сама мама мільярдера-винахідника на червону планету поки що не збирається. Вдосталь справ на Землі.
Мені зараз не до цього. Треба багато часу, щоб бути хорошою бабусею. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. 25-й великий благодійний ярмарок відбудеться завтра у Києві. Дружини послів та бізнесменів збиратимуть гроші на потреби пенсіонерів, сиріт та людей з інвалідністю. Цьогоріч до участі долучилися 43 країни. Продаватимуть традиційний одяг, хендмейд, національні страви та косметику. Як іноземні благодійники готуються до ярмарку, розкаже Катерина Сривкова. Це частина того, що я приготувала до ярмарку. Все власними руками. Мадам Франсуаз частуватиме смачним джемом власного виробництва. Для його приготування знадобилося 50 кілограмів фруктів і стільки ж цукру. Я намагалася бути оригінальною, бо постійно робити одне й те саме нудно. Це малина, також малина з чебрецем, малина з розмарином. Дуже пишаюся грушевим джемом з маком. Він дивний на колір, але дуже смачний. Сподіваюся, українцям він сподобається. Аби здивувати українців, Франсуаз створила понад 30 різних смаків. Також я спробувала приготувати овочеві джеми. Солоні та солодкі водночас дуже смакують із сиром або м'ясом. Дивують витворами національних майстрів і в індонезійському посольстві. Тут кожна річ символічна або навіть магічна. Такі парасольки ми ставимо навпроти дверей. Це означає, що ми раді гостям. Це така запрошувальна парасолька. Ця маска з Балі називається Леак. Існує міф, що такі маски відганяють злих духів, особливо якщо станцювати з нею ритуальний танок. Індонезія – великий архіпелаг, тож на кожному острові свій традиційний одяг. Ось ляльки демонструють кожну з провінцій. Також виставлять національне обрання з островів Ява та Суматра. Та й це ще не все. Ми також презентуємо національні індонезійські танці. Сподіваюся, кияни отримають від них задоволення. Дружина посла Пакистану Сіма Атар розповідає, також долучилася до благодійного ярмарку. Більшість речей, які ми приготували, це хендмейд. Деякі я зробила власноруч. Пані Сіма демонструє шалики. Усі пофарбовані та вишиті вручну. Це наш традиційний шалик, називається аджірак. І я помітила, що дівчата у Києві також люблять носити подібні. Та серце пакистанської культури – лампи з незвичайного матеріалу. Це лампи зі шкіри верблюда. У нас їх роблять різної форми та розмірів. Розписують їх вручну, і кожен візерунок унікальний. Усі гроші, зароблені за товари та вхідні квитки, передадуть на потреби пенсіонерів, сиріт та людей з інвалідністю. Минулого року на такому ярмарку вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, Олег Невідомський. Новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Олексій Фадєєв. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.